Людмилі Іванівні майже 70 років, та з десяток з них вона у сімейних чварах з власною сестрою через будинок. 30% дому на вулиці Козакова у Дніпрі їй подарувала матір. Однак жити там не довелося. Останні декілька років пані Людмила потрапити до оселі не може. Табу на вхід наложила рідна сестра Марія Іванівна. Більше того, всю земельну ділянку, на якій стоїть будинок, приватизувала на своє ім'я. Останні 3 роки я не могла туди потрапити, тому що... Собака, вот это, она бегает по всему участку. И мы открываем дверь, мы же не можем зайти туда. И они подпирали досками калитку. Надо было через забор перепрыгнуть, чтобы сын перепрыгнул через забор, чтобы открыть калитку, потому что невозможно было зайти. Они сказали, что там нашего ничего нету. Людмила Іванівна вирішила продати свою законну частку будинку та звернулася до агентства з нерухомості. Ріелтори приїхали в дім та спільної мови з тамтешніми мешканцями не знайшли. При мені якраз приїхала поліція. 2 молодих вийшли. Що тут таке? А те, у нас є документи з мокрою печаткою. Які документи, коли 70 років чоловік тут живе? Співробітник агентства з нерухомості наголошує, діяли законно. Слідчо-оперативна група місті з нами, місті з цими людьми, там, сином цієї бабушки Маклашової. З нею ми спілкувалися, довго обговорювали, пытались зрозуміти, як нам в цій ситуації всім бути. Этот син этот об'явив, що це все його. Он никого никуда не пустит, сотка стоит 15 тысяч долларов, значит, и всех у нас посадят в тюрьму. Рієлтори до тюрми не хотіли, тому, аби потрапити до оселі, намагались домовитись з мешканцями будинку мирно. Син власниці до будівлі дає зелене світло, однак попереджає, йти доведеться земельною ділянкою, яка оформлена на його матір. Ми хочемо потрапити до домовладіння, яке там наше по закону, і на яке є всі документи. Щоб потрапити до домовладіння, ви повинні потрапити на земельний участок. А на земельний участок ви можете ще раз ризикнути. Попасть, і тоді вже це буде все хорошо. Та в результаті ріелторам дісталося на горіхи. Марія Іванівна разом із сином написала заяву в поліцію на співробітників агентства з нерухомості. Надійшов обвинувальний акт відносно Пігарькова, Жиланова та Мартиненка за ознаками кримінального правопорушення. Ухвалою суду обвинувальний акт був повернутий прокурору. На цю ухвалу судді було подано апеляційна скарга з боку прокуратури. І наразі ця справа розглядається в Дніпропетровському апеляційному суді. Адвокат обвинувачених запевняє, всі зареєстровані кримінальні провадження виключно зі слів власниці будинку та її сина. Ніхто із свідетелів інших, які були там на місці, в это время, это включая соседей, сотрудников правоохранительных органов, которые постоянно там находились, это патрульные экипажи полиции, никто вообще не может подтвердить те показания, которые они дают. Нынешние жильцы будинку спочатку сголосилися на зустріч с журналистами. Я бы хотела записать с вами интервью. Пожалуйста. Можно это в живом режиме сделать, чтобы мы к вам скорее подъехали и на камеру это все записали? Да, только вопрос, когда, потому что просто... Например, сегодня нам удобно будет. А на понедельник удобно вам будет? Да, давайте на понедельник. Та після цього Вадим перестав відповідати на наші дзвінки. Ми приїхали до оселі. У вхідних дверях стирчали ключі, але нам ніхто так і не відчинив. Тому почути позицію тих, хто не прагне ділитися домом, нам так і не вдалося. Крім того, ми надіслали офіційне звернення до обласного управління Держгеокадастру. Намагалися дізнатись, чому відомство видало документ про приватизацію ділянки на одну людину, коли дім поділений між 2 власниками. Адже за законодавством приватизувати можна тільки ту частку землі, яка пропорційна частці власності оселі. Відповідь була неочікувана. В 2008 році в приміщенні будівлі, де розміщено фонд документації із землеустрою, сталася пожежа. Виконати перевірку відомостей неможливо. Згідно наявних даних права власності або користування земельними ділянками за вказаним місцем розташування, за особами, зазначеними в листі, в державному реєстрі не зареєстроване. Майнові війни між сестрами Маклашовою та Косенко тривають. Судові тяжби затягнулися вже на 13 років. Олександр Фільд, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».